Я все казала синові: сину, не дивися першим ділом на красу, не дивися на маєтки, дивися на добре серце. Він мені каже: ну а як бачити, де добре серце? Я кажу: дивися, розкажу тобі випадок. Багато років тому я мала справу, співпрацю з молодою дівчиною. І от я прийшла до неї додому, дивлюся, вона так погано ставиться до своєї собаки. То так, знаєте, її штуркне, то щось скаже таке образливе. Ну от відчувалася от така злоба, відчувалася, що вона ніби їсти дає, але вона не любить свою собаку. Кажу: і що ти собі думаєш? І потім минув час, і вона так зі мною чинила, як з тою собакою. Я не могла повірити, що я до людини з усім серцем, з добром, а людина така до мене зла. Просто в ній багато зла. Розумієш, людина з добрим серцем, вона спробує і в твоє становище увійти, і почути тебе, і зрозуміти, і буде над собою працювати. Ну, коли зла, кажу, вона зразу тебе буде копати всім своїм видом, всім своїм життям. І кажу: але це не просто співпраця, це на все життя, це у вас спільні діти. Люди, дивіться, будь ласка, з ким зв'язуєтеся. Дивіться, придивляйтеся до людей, як вони ставляться до своїх батьків, до рідних, до своїх домашніх улюбленців, до тварин. Будете бачити, добре серце це чи зле.